Всім привіт! Хочу вам показати 5 модів, які, я думаю, мають бути у кожного. Так як це наша совєтська, наша техніка, яка їздить по нашим реальним дорогам і працює на наших реальних городах, полях і взагалі в господарстві, то я думаю, що вона має заслуховувати вашої уваги. Перш за все, її можна буде скачати. Будуть ссылки під відео в описі, так що можете скачувати без проблем. І так, перший в нас молдавана, його кажуть, Т-70. Ну тут взагалі, тут можна і двері відкрити, і світло це таке. Капот теж відкривається, навеска піднімається. Заводиться він з пускача. На вибір є в його, здається, два двигуни. І можна покрасити в будь-який колір. І з часом він зашуровується, тобто облазить краска. І бачите, який він зараз обліший. Ось такий прикольний тракторець. Потужність у нього, здається, 105 коників. Ну, там двигун, звісно, МТЗ-овський, але, ну, я в настройках зробив 105 коників, так як кусенична техніка в ігрі працює трохи неправильно. Тому мені прийшлося підняти потужність. Так, далі в нас на черзі ось такий юмезик з ковшом. В паці до цього трактора юмезе входять ще там інші юмези, без ковша, там із ковшом спереду і всяке таке. Ну, це ви самі подивитесь, як скачаєте. Як я вже казав, скачувати можна буде, в мене стануться ссылки під відео в описі. Заводиться. Так, наскільки я пам'ятаю, тут теж двері мали відкриватися. Ну, неважно. Ковшик все працює. Об'єм його точно не знаю. Ну, в загальному він повністю працює і розказувати, що на яку кнопочку, не буду. Потім самі переглянете. Трактор їде, мост виє. Текстури теж зашуровані. Прикольно. Далі в нас ось такий Т-150, і не знаю, тут нема одного крила і воздушного фільтра. Ну, в його текстури більш таки унікальні і відрізняються від інших Т-150, які є до 19-ї ферми. Так, заводиться він, і після чого зразу їхати не може, треба якийсь час подождати. І в його звук теж такий унікальний. Прикольний трактор. Дивимося далі. В нас залишається МТЗ-50 і Т-40. Т-40 на максималках, тому що його колеса задні і передні взагалі збільшені. Так, тут можна і двері відкрити. Так, о, відкриваються. Просто затримкою. Ну, в общем, ось такий МТЗ-50. Його теж взагалі багато модифікацій. Гляньте на графіку, там педалі такі реальні, чотенькі. Звук такий тихенький чомусь. Навеска теж піднімається. Теж багато в нього модифікацій. Там можна і капота поміняти, і двигуна, колеса, здається, там і що хоче. Прикольний мод. Ну і останній в нас Т-40. На жаль, модель Т-40 трактора взагалі до 19-ї ферми і до інших зроблена не настільки якісно, як, наприклад, от Молдаван і наш той МТС-50, але, ну, хоч щось. В салоні ось такий, звичайний. Колеса тут можна ставити на вибір. І що прикольно, гляньте, як вони просідають під вагою трактора. Хоча 40-ка сама по собі досить не тяжка. Я думаю, з цими колесами він може тягатися з МТЗом. Якісь вони прям занадто великі. Ну нічого, можна поставити інші. Ну, в цілому це були всі моди на сьогодні, на обзор. І взагалі, я вже казав, де їх скачувати. Під відео будуть ссилочки. І ці моди підходять лише до 19-ї версії ігри. Дякую вам за перегляд. Якщо вам ця тематика була цікавою і ви хочете побачити якісь ще обзори модів,
Ну і звісно, потім їх скачати. Пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю і це врахую. Всім хорошого настрою і до побачення.